Волоському 250. Ювілей територіальна громада вирішила відсвяткувати в музеї. Та цьому присвятили цілу експозицію історії виникнення, розвитку та становленню села. Оскільки Дніпропетровський історичний музей давно вже проводить розкопки на території Волоського, досліджує цю місцевість, то ми вважаємо, що проведення такого заходу є актуальним. На виставці представили рідкісні етнографічні та археологічні знахідки з села Волоське, які знаходяться в колекції історичного музею. Серед них знамениті волоські сорочки, побутові предмети, церковні старожитності та археологічні знахідки. У межах виставки також виступив волоський колектив «Ромашка». Наш колектив співаємо українські пісні, і сьогодні ми будемо співати українські пісні, і молдавську пісню заспіваємо. Рідне село, а це все там. Я там народилася, я там закінчила школу і живу все своє життя. Так як ви думаєте, так це поріг моєї долі, це душа моя, це серце моє, це все. Побачити експозицію приїхали і мешканці села, оскільки для них ця подія надважлива. Вони пам'ятають та шанують історію своєї маленької батьківщини. Побачила оголошення в Фейсбук і вирішила, що приїду сюди, тому що це цікаво і це історія мого села. Тут багато цікавого, багато книжок, вишиванки, дуже цікаві вишиванки, візерунки і взагалі багато цікавого про Волоська. На захід також завітав і голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов. Він стверджує, підтримувати такі ініціативи потрібно і важливо. Вирішили підтримати таку цікаву ініціативу. У нас дуже рідко маленькі села, які мають декілька сторіч від дня заснування, щоб організовували прям такі виставки в обласному історичному музеї. Це незвична подія, тому я вирішив підтримати таку ініціативу. Виставка «Волоському 250» триватиме місяць аж до 26 жовтня. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».